У прямому ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття новини». У студії працює ведучий Олександр Курта. Вітаю! У цьому випуску ми розкажемо про таке. Суд виніс вирок колишньому голові Перечинської РДА, якого звинувачували у наїзді на двох жінок у липні 2018-го. Збитки від травневого паводку на Закарпатті підраховані, хто буде їх відшкодовувати. Історична реконструкція весілля Ілони Зріні та Імре Текелі, чим запам'ятався цьогорічний захід. До 7 років позбавлення волі засудили колишнього голову Перечинської РДА Віктора Олефіра. Таке рішення у п'ятницю оголосив суддя Перечинського районного суду Вадим Чепурнов. Нагадаю, Віктора Олефіра звинувачували у наїзді на двох жінок у липні 2018-го. Внаслідок отриманих травм вони померли. Справу розглядали майже рік. На попередньому судовому засіданні, яке відбулось 12 червня, Віктор Олефір визнав себе винним у вчиненні ДТП. Детальніше у сюжеті. Олефіра Віктора Івановича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 стаття 286 Кримінального кодексу України, і призначити покарання у виді позбавлення волі строком на 7 років з позбавлення права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Початок строку відбування покарання Олефіру Віктора Івановича обчислювати з моменту його затримання, а саме 14 липня 2018 року. Так, головуючий суддя Вадим Чепурнов оголошує вирок обвинувачуваному у загибелі двох жінок Віктору Олефіру. Один із захисників Олефіра Анатолій Качайло щодо можливості подачі апеляції каже так. Наразі я не готовий відповісти, оскільки я не знаю волевиявлення свого замовника. Маємо 30 днів, подумаємо, нам треба предметно і детально вивчити та піддати такому, предметному аналізу цей вирок, оскільки на слух всі питання не запам'яталися, порівняти його із нашими доказами спростування, і потім буде прийнято кінцеве рішення. За словами захисника сім'ї однієї із загиблих жінок Ігоря Семерика, рідні жінки мають підстави для подання апеляції. Якщо вона не задоволена мірою покарання, ми подамо апеляційну скаргу. Підстави для цього є. На мою думку, є висновки суду, з якими ми не погоджуємося, які зроблені неправильно щоб для визначення міри покарання. Немає там пом'якшуючих обставин в даній кримінальній справі, пом'якшуючі обставини, які передбачені статтею 66 Кримінального кодексу України, відсутні. Подати апеляційну скаргу на рішення суду обидві сторони можуть впродовж 30 днів після виголошення вироку. Частину коштів на ліквідацію збитків від паводку на Закарпатті спрямують із резервних фондів обласного та районного бюджетів. Іншу чекають від Кабміну. Про це повідомив виконувач обов'язків голови Закарпатської ОДА Ярослав Галас. Нагадаю, 13 червня в області озвучили суму збитків травневої негоди. Це близько 502 мільйонів гривень. Деталі у сюжеті. Виконувач обов'язків голови Закарпатської ОДА Ярослав Галас демонструє звернення до Кабміну щодо виділення коштів із резервного фонду. За його словами, понад 352 мільйони гривень необхідні для відновлення об'єктів інфраструктури. Це 204 об'єкти комунальної власності. Це в основному розмиті дороги, комунальні, районні і обласні. Це розмиті або пошкоджені берегоукріплення, дамби, це знесені, зруйновані мостові переходи, які є теж у комунальній власності у 7 районах області. Щодо виділення коштів також звернулися управління водних ресурсів ТИСА та служба автомобільних доріг Закарпатської області. Завдані збитки оцінили в 150 мільйонів гривень. На окремих ділянках доріг підмило і обвалило стінки підпірні, забрало і частини земполотна, насипи, це і так само і пошкодило, підмило як земляне полотно, від того пішли деформації на покритті. Сума збитків складає по державних дорогах майже 23 мільйони потрібно. Загальна сума збитків складає більше 502 мільйонів гривень. Розглянуть звернення на засіданні Кабміну наступного тижня, каже Ярослав Галас. За його словами, із резервного фонду держбюджету всю суму відшкодувати не зможуть. Ніколи не давали, на жаль, всю суму, яку просили, давали тільки частину, якщо іноді половину тільки давали. Я навіть скажу більше, що доводилося іноді звертатися в суд, щоб Міністерство фінансів виділив
кошти, які закладені були Кабінетом міністрів, але через відсутність грошей державного бюджету Мінфін їх просто не виділяв. Відшкодовувати збитки у приватному секторі не будуть, повідомив Ярослав Галас. Історичну реконструкцію весілля Ілони Зріні та Імре Текелі провели сьогодні у Мукачівському замку «Паланок». Про це повідомив співорганізатор Олександр Шершун. Чим запам'ятався цьогорічний захід, знає наша кореспондентка Оксана Ушакова. Роль Ілони Зріні виконала актриса Мукачівського драматичного театру Катерина Дунай. Розповідає, щоб вжитися у роль героїні, багато читала про історичні події того часу. Це були дуже такі особистості важливі для Мукачева, для цього замку. Це була одна із володарок цього замку, яка тримала оборону цього замку. Це була дуже сильна і вольова жінка. Це було саме важко вжитися в це. Було насправді тримати цю поставу, пройти весь цей шлях по всім рівням замку. Цьогоріч участь взяли 30 акторів, розповів співорганізатор Олександр Шершун. Цього року вдалося попросити приїхати сюди словацький клуб «Віакас», який, власне, відтворює період кінця 17 століття, тому що це одна із найславетніших подій в стінах замку. Недарма часто повторюють, що не лише війни прославили його в віках, а ще й велике почуття. Союз, який зародився в замку Сент-Міклус, за 9 кілометрів звідси розцвів на Мукачівському замку «Паланок». Одним з найбільших в історії нашого краю весіль між Ілоною Зріні та Імре Текелі. Ми намагаємося передати цю епоху, цей дух, і долучити людей, власне, до цієї славетної історії. Євген та Олена вирішили одружитися у день реконструкції весілля Ілони Зріні та Імре Текелі. Близько 2 років тому, перший раз, як відбулася реконструкція даного весілля, ми були присутні, нам дуже сподобалось, ми надихнулися цією ідеєю, взагалі проникли в цей дух 18 століття. І ми сказали собі, що обов'язково ми це проведемо, ми будемо тут на місці Імри і Ілони. Я бажаю, щоб наші почуття тривали вічність і були такими тривалими, як у Імри та Ілони. На реконструкцію весілля Ілони Зріні та Імри Текелі приїхала з Одеси Ольга Олійник разом з 7-річною дочкою. Я знаю трошечки історію з самого весілля. Я знаю, що це велика історія кохання, одна з найзнаковіших там в Європі 16-17 століття. Ілона Зріня була дуже красивою жінкою, вона була старша від свого другого чоловіка, і вона пройшла дуже багато випробувань, щоб бути разом з ним. Дуже унікальна вона жінка, вона дуже вражає. І для дівчаток, у нас більшість в компанії, саме дівчатка маленькі ростуть, це буде дуже гарний приклад. Реконструкцію весілля Ілони Зріні та Імри Текелі в Мукачівському замку організовують втретє. Закарпатець Сергій Булеця у ці хвилини бере участь у фіналі Чемпіонату світу з футболу серед молодіжних збірних Ю-20. Україні сьогодні протистоїть команда Південної Кореї. Нагадаю, турнір триває у Польщі. 11 червня у півфінальному матчі із збірною Італії єдиний гол забив Сергій Булеця. Фінальний поєдинок розпочався о 19:00.